Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 8 разів били по українських позиціях у всіх випадках із забороненого озброєння. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Пересуватися треба обережно. Вже кілька тижнів поспіль ворог застосовує тут так звану тактику снайперського терору, коли укріплення щільно та часто прострілюються. Вони працюють парою. Обов'язково парою. Поодиночці вони не працюють, тому що це відпрацьовано в них вже не одними роками. Працюють парами, тому що один стріляє, другий окриє і відходять собі. Вони роблять страх, населяють страх, отвори, чим поменше робимо. Ну, спостерігаємо обратно ж трубками розвідника, ну, не висовуємося. До того ж, ворог використовує й іншу стрілецьку та реактивну зброю, а також саморобні снаряди на базі гранатометів. Вони роблять самороблені там переходники якісь різні і там далі. Тому що прилітає, ну, 100% воно не розривається, тому що остаються хвостовики, остаються навіть от використані міни, двигуни з перехідниками тими. Боротьба із супротивником триває і в тилу. Так, цього тижня правоохоронці у прифронтовому Торецьку затримали 41-річного бойовика, який втік із непідконтрольної території. У 2014 році освободився з колонії 33 города Кировской в конце июня месяца. Сидел за тяжелые преступления строгого колонии, строгого режима. Приехал в город Ждановку, где я жил, в общем. Встретил своего просто хорошего знакомого, который на то время уже был начальником подразделения Народно-освободительное движение. Он мне предложил, обещал мне золотые горы. Чоловік, зокрема, охороняв уламки збитого над Донбасом малазійського Боїнга. Ми привозили обломки к блокпосту, щоб їх не розтащили місцеві на металоприйомні пункти. Машини приїжджали ОБСЄ. Ми їм запретили знімати, спрашувати щось, відповідати їм. Нам було запрещено. Коли йому стало відомо про те, що його підрозділ передислокують до передових позицій, він сховав свою зброю та втік до міста Інгальківа. Наразі чоловіку загрожує до 15 років в'язниці. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Бревун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер».